Спасибо за магию танца, за песню взволнованных рук. Спасибо за чудные станции о радости сладостных мук. Спасибо за грацию слова, вплетенного в танец души. Спасибо, мы встретимся снова. Зови нас, и мы поспешим. Провели вечір солісти Олександр Воробйов. Євген Мацак. Юлія Мороз. Oh,
музика. Ірина Цуканова. Світлана Філін та Сергій Бусло. Заслужена артистка України Марина Гончаренко. Струнний квартет. Сікстет Мейш під керівництвом Алли Мазурук. Куба те ява, оє ла музика. Куба те ява, оє ла музика. Біг Бенд під керівництвом Валерія Проценка. Куба те ява. Духовий оркестр, заступник начальника оркестру майор Роман Береговий, начальник оркестру майор Ігор Кішма. А балет центру головний балетмейстер Наталія Новік. Куба те ява, оє ла музика. Куба те ява, оє ла музика. Військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Начальник центру, художній керівник, заслужений артист України майор Олександр Шевчук. Куба те ява, оє ла музика. Куба те ява, оє ла музика. Та заслужений артист України Володимир Банюк. Куба те ява, оє ла музика. Куба те ява, оє ла музика. Музика.